Селям алейкум, хайрлах шамлара. В эфире телеканала АТР, программа «Ахшам». В студии работаю я, Гульсум Халилова. А гость нашей студии Павел Жебревский, экс-глава Донецкой областной военно-гражданской администрации. Здравствуйте. Ассаламу алейкум. Алейкум селям. Начнем нашу беседу с такой новости. День победы над нацизмом во Второй мировой войне установлен в соответствии с законом об увековечивании победы над нацизмом во Второй мировой войне с 1939 по 1945 годы. День победы над нацизмом во Второй мировой войне пришел на смену советскому празднованию Дня Победы. Праздник был установлен как государственный в результате принятия 9 апреля 2015 года Верховной Радой Украины соответствующего закона в рамках голосования за пакет законов о декоммунизации. Вы согласны с принятым рішенням Верховної Ради України? Безумовно погоджуюсь, тому що, власне, це перемога над нацизмом, і цю перемогу кували різні люди, які воювали в різних арміях. Багато українців воювали і в польській армії, і, в принципі, в Англії, перебували в супротиві і югославському супротиві, і французькому опорі, і безумовно, власне, і в українській повстанській армії. Вони також боролись з нацизмом. Для того, щоб об'єднати всіх тих, хто знищив коричневу чуму в Європі і в світі, я думаю, що це свято абсолютно правильно і логічно визначено як День перемоги над нацизмом. А вот как за 3 года после принятия этого решения Верховной Рады вы заметили среди украинцев, среди нашего гражданского общества изменения в сознании и изменения отношения к этой дате? Я сьогодні ходив, покладав квіти до вічного вогню, тому що для мене цей день досить важливий. У мене батько воював з 22 червня 41 року, відступив до Сталінграда і потім дійшов до Берліна. І 3 моїх дядьки воювали. Всі 4, до речі, вернулись додому. І через це я подивився ось такими маківками, як сьогодні ми з вами, дуже багато людей, більшість людей з такими маківками. Зрозуміло, що це також зміна формату відношення. Хочу сказати, що і на Донеччині зміна також відбувалася в ті роки, 15-18 рік, коли я працював на Донеччині. Достатньо серйозно, особливо після того, як Росія напала, спочатку анексувала Крим, а потім окупувала частину території Донецької і Луганської області, люди почали шукати самоідентифікацію. А хто вони? Ну, знаете, так не скажешь, если посмотреть на результаты первого тура президентских выборов, где на Донеччине тоже большинство людей голосовали за Бойко, который сегодня участвовал в акции «Бессмертный полк». Так, я думаю, що тут є величезна проблема, оскільки все-таки антени спрямовані на російську ТВ, і вони звикли дивитися російське телебачення. І, як не дивно, для дуже багатьох, в принципі, розумієте, дуже поділені люди. Частина людей живе на тимчасово окупованих територіях, частина людей, і це сім'ї розірвані. А дуже багатьом навіть державним службовцям приходиться вкрадатись для того, щоб поїхати до батьків. Батьків, яким там за 70 років, вони категорично відмовляються виїжджати із Донецька, з Янаківу, Макіївки, Харциська і так далі. І через це у таких надірвана душа і немає єдності в політиків. І політики, які показують, що за останніх, наприклад, 3 роки вдалося, в тому числі політичним опонентам нині діючого президента і багатьох інших, сформувати, що українська влада гірше Путіна. Такий формат впливів, це були як і через телеканали, особливо тут старався 1+1 і багато інших телеканалів, так і російські боти. Ніхто ж не скасував ботоферму в Санкт-Петербургу, де тисячі людей працюють і фактично підливають масло в вогонь. Я так взяв, зараз роблю репутаційний свій аудит і подивився, а хто ж на мене писав всякий бруд, коли я працював головою Донецької ВЦА. І хто ці люди? Подивився, в одного там, він на телеканалі 1+1 працює, а в нього батько так активний сепар у Донецьку. Подивився, а ті, хто апологетами є руського міру. І якраз оці всі люди, які пов'язані з тією стороною, одна баришня, вибачте на слові, народний депутат, розказувала, що я з москалем
губернатором Закарпатської області, сформував поставку цигарок із Донецька в Західну Європу. І коли я написав в НАБУ, щоб перевірили цей факт, заява про скоєння злочину, вона сказала, що вона була на тій території, і її там сепаратисти це сказали. І через це ці впливи є достатньо серйозними. Ми їх недооцінюємо. Це робота на 25-й кадр. І в зв'язку з цим люди і так розірвані, сім'ї розірвані по-живому. А тут ще там їм сиплять сіль на рану і показують, що це українська влада, це українська хунта така погана, а от Росія хороша, і там же ж ваші родичі є, і багато іншого. І цей стереотип сформувався, і коли Бойко з Медведчуком поїхали до Медведєва, то достатньо багато людей сприйняли це за добре. Крім того, в принципі, багато чого є справедливої критики в адрес Петра Порошенка, але дуже багато всяких міфів і скажімо, порошенківських. І це все також спрацювало, і достатньо багато людей голосували там не за Бойка, не за новообраного президента, а проти Порошенка. Против Порошенко, да. И это так было. Про результаты российской пропаганды мы еще с вами поговорим. А вот первый конфликт произошел сегодня в Киеве на акции «Бессмертный полк» из-за георгиевской ленты. Передает четверка агентство УНИАН. Неизвестный мужчина возле станции метро «Арсенальная» подошел к участникам шествия, чтобы выяснить, почему одна из участниц держит изображение георгиевской ленты. Он пытался прорваться к этой женщине. Впрочем, его окружили многочисленные правоохранители и другие участники акции, заблокировав ему путь. Представители полиции диалога уладили конфликт, убедив его в том, что лента, изображенная на фотографии участницы, имеет другие цвета, красный и черный, говорится в этом сообщении. Но это не последний и не единственный случай, который сегодня был на акции «Бессмертный полк». Давайте посмотрим об этом небольшой сюжет. Біля метро «Арсенальне» збираються люди з портретами ветеранів. Це учасники акції «Ніхто не забутий». Це нова назва старої акції «Безсмертний полк». У супроводі поліції починають ходу до вічного вогню у парку Слави. Серед учасників ходи мати загиблої екс-регіоналки Ірини Бережної Олена. Вона прийшла з портретом вбитого журналіста Олеся Бузини. Ще до початку її затримала поліція для бесіди через заборонену георгіївську стрічку. Очолюють ходу нардепи колишні регіонали Юрій Бойко, Вадим Новинський, Євгеній Мураєв та Нестор Шуфрич. Фашизм не пройдет, фашизм не пройдет. Смерть фашизму! Мы уже третий год всегда приходим на эту ходу. Вот, гордимся своим дедом Иваном Велижанским. Это отец моего супруга. Для нас вот сегодняшний день это, наверное, лучший праздник, который есть в нашей Украине. Комуністична символіка та георгіївські стрічки заборонені. Тому у деяких учасників повітряні кульки оранжевого і чорного кольорів. Під вигуки українських патріотів колона рушить до вічного вогню. До ходи «Безсмертний полк» ніхто не забуде, й долучаються і учасники іншої акції. В руках з портретами американської порноакторки Саші Грей і президента Рональда Рейгана. Порядок у столиці охороняли понад 2000 правоохоронців. Обійшлося без сутичок, однак з 3 затриманими за заборонену символіку. Правоохоронці оформили протокол на літню жінку у радянській формі. Та на жінку, яка одягла георгіївську стрічку на себе та на 3 своїх дітей. Почему? Законом заборонено. Когда запретили? Когда? Почему? Когда запретили? 3 роки назад. 3 роки. Я хожу 10 лет. То есть в том году, позатом году было можно, а в этом не можно. В МВС зазначають, з кожним роком проросійських активістів в день перемоги виходить менше. До кінця дня поліція працюватиме у посиленому режимі. Вікторія Блязова, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Ну, как вы относитесь к тому, что вот у нас в стране до сих пор проходит акция «Бессмертный полк»? Колись Петлюра казав, не так страшні московські воші, як українські гниди.
Що це значить? Це значить те, що в Україні є п'ята колона, яка, власне, не сприймає Україну як самостійну незалежну державу, і для якої Україна як суб'єкт міждержавний не є цінністю. А уточняющий вопрос. Пятая колонна – это кто? Это какие-то политические силы или массы каких-то людей? Ні, в першу чергу це політики, які в тому числі в Верховній Раді України, які дають присягу на вірність народу України і на вірність держави України. Це насправді повинні бути тими найбільшими патріотами, які є. І, власне, зрозуміло, що рускомірівців є достатня кількість в Україні. І ми з вами в перерві говорили про те, що не тільки старше покоління, але воно і підготовлює молодше покоління. Старше покоління відійде. Величезна проблема – це діти і молоде покоління. І тут, власне, потрібно як владі, так і засобам масової інформації серйозно працювати для того, щоб випрацювати правду про історію Другої світової війни. Тому що цієї правди не знають. Я думаю, чітко знає кримсько-татарський народ, що таке правда про Другу світову війну. Я думаю, що багато людей знають в Україні. Але є частина когорта людей, яким заслало очі. Вони цього не бачать і не хочуть чути. Що б ти їм не говорив, вони говорять тільки свої тези. Спасіба діду за побєду. Особливо я цього бачив портрет покидька Жукова, який знищив неймовірну кількість українців, виселяв кримських татар і багато іншого негідників робили. Знаєте, я декілька цифр назву. За Другу світову війну англійці, американці, канадійці, звільнивши пів Європи, втратили вбитими 240 тисяч людей. Тільки розстріляним по вирокам військового трибуналу в Радянському Союзі було 217 тисяч. Це не зважаючи на те, що розстріляли на місці, що НКВДшні заградзагони розстріляли і так далі. По деяким оцінкам розстріляно своїми в лапках більше мільйона людей. Це тільки розстріляно. А для того, щоб Київ взяти до 7 листопада, Ватутін, це ще один покидьок, поклав 330 тисяч людей. 240 тисяч для того, щоб звільнити всю, пів Європи, американці, англійці і канадійці, і 330 тисяч тільки, щоб до якоїсь дати зробити приємне Сталіну, поклали людей. Вопрос цінності життя. Так, ключове питання, абсолютно вірно. Ви дуже тонко вловили. Це цінність життя. Людина – це найвища цінність. Вы затронули тему о крымских татарах. Вот сегодня в селе Орловка под Севастополем в ночь на 9 мая вандалы разбили памятник с именами погибших во время Второй мировой войны крымских татар. Об этом сообщает страница Комментаторс в Facebook. Отмечается, что 6 мая в Орловке был обновлен стоявший с 60-х годов памятник героям войны. Силами и на средства местной крымско-татарской общины он был дополнен 2 гранитными плитами. Ранее на памятнике были высечены имена только 6 погибших, и среди них ни одного крымско-татарского, говорится в сообщении. С нами сейчас связался Эдем Дудаков из временно оккупированного Крыма, общественный деятель. Эдем ага, селям алейкум. Селям алейкум. Эдем ага, что вам известно по поводу этих вандальных действий неизвестных лиц в отношении памятников, где упоминаются имена крымских татар, воевавших во Второй мировой войне? В первую очередь я хочу сказать, что подлинная история Крыма во Второй мировой войне, она стерта, намеренно стерта людьми, которые депортировали крымских татар. И поэтому ничего удивительного не произошло. Памятник разбили, потому что он не соответствует того исторического мифа, который они создали здесь, в Крыму. Поэтому ни на одних памятниках, на всех обелисках, которые находятся в Крыму, нет ни одной крымско-татарской фамилии. Почему? Потому что народ-предатель не мог воевать и не мог защищать Крым. Я не осуждаю сейчас и не пытаюсь узнать, кто конкретно это сделал. Это типично. Они ищут фашизм где угодно, только не в себе. Я просто хочу сказать, что большие
империи создают нации, которым свойствен фашизм. Это живительная среда. Другое дело, что он называется коммунизм, православный мир, русский мир, но это разницы никакой нету. Это одно и то же. В мировой классификации это относится к национализму и к фашизму. То есть правильно ли я понимаю, что вот эти люди, которые это разбили, они ищут такое некое оправдание пророссийской вот этой пропаганде, которая говорила, что крымские татары это предатели, и обвинив их в коллаборационизме, депортировала из Крыма, и теперь вот эти вот памятники, они в принципе имена крымских татар развеивают эти мифы, а вот это вот действие со стороны этих вандалов именно об этом и говорит. Правильно я понимаю? Да, ну совершенно верно. Действительно, эти вандалы, они разбили, потому что это не соответствует той истории. Депортеры не потому, что крымские татары там меньше воевали или плохо что-то относились к соседям своим или что-то другое. Депортировали, потому что это было выгодно империи. Теперь потомки вот этих людей спокойно разбивают то, что опровергает их мифы. Вполне реально, вполне нормально для этой страны. Очень нормальные действия. Для них нормальные, это для мира ненормальные. Поэтому сталинизм уравняли с гитлеризмом. Это одно и то же, это тоже фашизм. Эдемага, правильно ли я понимаю, что это далеко не единственный случай вандализма в Крыму против крымско-татарских памятников, и не только, и даже на кладбищах такое происходит? Вот можете привести еще какие-то примеры, которые в ближайшее время вот все-таки были в Крыму, и факты вот этого вандализма? Ну, частенько в разных селах ломают памятники. Вот, например, недавно было в Чистеньком, сломали там новый один памятник. Но я имею в виду памятник на кладбище. Я просто хочу сказать, что это очень свойственно. Это и раньше было. Это было и при Украине. Это вот местное население, вот это быдляцкое население, которого пригнали сюда. Они же создали везде обелиски, которые мифы. Даже в Ханском дворце находятся ряды похороненных солдат, под которыми никто не похоронен, которые никогда не призывались в Крыму и не воевали в Крыму. Но это сделано, это мифы, это так называемые скрепы, которые, в общем-то, оправдывают их здешнее. Почему они говорят, что Крым русский? Да потому что везде, на каждом шагу, вот эти бутафорские обелиски, под которыми никто не похоронен. Чоксаг у нас, это был Эдем Дудаков, общественный деятель, с нами на прямой связи по телефону из временно оккупированного Крыма. Вот что вот вы думаете по поводу вот этого вандалізму в Криму? Добродій Едем дуже правильно сказав, що не потрібно шукати тих вандалів, які розбили. Ці вандали – це інструмент пропаганди. Спочатку був гітлеризм, сталінізм, якого прирівняли до гітлеризму, тому що ми перед цим з вами говорили, скільки людей поклав Сталін. Потім сьогодні є путінізм. Фактично сьогодні говорять рашизм, і це той же самий фашизм, який є. Ці люди, які фактично являючись по духу фашистами, ненависниками інших народів, звинувачують інші країни, інших народів у нацизмі, у фашизмі. Подивіться, виселили кримських татар, виселили чеченців, виселили інгушів. Перед цим виселяли німців з Поволжя. І хотіли виселити всіх українців. Тільки потім була доповідна Жукова Сталіну про те, що вагонів не буде достатньо, тому що українців дуже багато. Десятки мільйонів. Через це вивезти не можна. Українці також вивезли б до Сибіру, як і кримських татар, до тої ж Середньої Азії. І в цьому напрямку, в принципі, є гітлеризм, сталінізм, путінізм, фашизм, рашизм сьогодні. І це все історія, незнання правдивої історії приводить до того, що люди приходять і розбивають могильні плити, розбивають пам'ятники. Дуже важливо в Україні насправді знати справжню історію. Я не думаю, що праві ті, які в принципі займаються вандалізмом по відношенню до пам'ятників радянських солдат. Ці люди нічим не винні. Вони також воювали за свою землю. І потрібно їх пам'ятати і шанувати. А от тих
покидьків, про яких ми говорили. Хоча і серед генералів були Хотя, неймовірні знаете, в люди. Украине вандализмом еще называют, когда взрывают, например, памятники Сталина, Ленина. Вы помните, был период такой, после декоммунизации? Це ті вороги українського народу, які знищили. Той же Чубар, той же Косіор, той же Ватутін, який поклав свиточників, чорних свиточників тут під Києвом. І багато інших – це люди, які нищили український народ. І не можна над собою ставити пам'ятник своїм катам. Тому що тоді історія повториться в Криму сьогодні, коли розбивають надгробні плити тих солдат, які відвоювали Крим, які захищали свою землю. І це, в принципі, знання історії, це вкрай важливо. Не можна, там я почитав сьогодні, не сьогодні, перед цим, що Верховний суд узаконив пам'ятник блудниці Катерині II. Це тій людині, яка, в принципі, знищила Запорізьку Січ. Тій людині, при якій почали переписувати історію. І коли Московія фактично заграбила історію України, і те, що в Ханському палаці робиться з приводу кримсько-татарського народу, це також бажання знищити історію і зробити, що це історія якоїсь ефемерної Росії. Ми ж знаємо, що Росію обвинували Московію при Петру І. До цього це було Московське царство. Чомусь московити ображаються, коли їх називають Московією. Вони є Московіями. Вони до Русі жодного відношення не мають, як і до того спадку, який створив багатовіковий кримський народ. І в цій частині примазатись, заграбасити історію, я думаю, не дасться. І це в тому числі і ваш телеканал, який сьогодні розказує про це все, вчить кримських татар правдешній історії, яка була там и яка є в Великій Україні. Переходим к следующей теме. Можно долго, об этом говорить, но все-таки есть еще тема, которую хотелось бы с вами обсудить, а это вопрос выдачи украинским гражданам российских паспортов. Так называемый ДНР, оккупанты начали принимать уже заявки на получение российского гражданства. Об этом сообщает пресс-служба постоянного представительства Украины при международных организациях в Вене в Твиттер. Так, наблюдатели самому ОБСЕ зафиксировали факт сбора заявок в оккупированном Донецке. Далее цитата. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ підтверджує, що окупаційна влада почала приймати заявки в окупованому Донецьку на отримання паспортів. Спостерігачі зафіксували присутність представників ЗМІ, що відповідає усталеній пропагандистській практиці Росії. Как вы думаете, как много украинских граждан получат российские паспорта на оккупированных районах Донецка и Луганска? В першу чергу це отримають ті, хто воює проти України, є найманцями росіян. В другу частину це ті, хто сьогодні співпрацює з окупаційною владою, чиновники різного штибу. Ну і зрозуміло ті, хто піддався пропаганді. Переконаний, що люди, яким і нам вкрай потрібно донести не тільки те, що там буде покарання за отримання українськими громадянами російських паспортів на непідконтрольній території, а нам потрібно говорити про те, що пенсій російських не буде. Якщо ви сподіваєте на пенсії, їх не буде. З цими паспортами вас нікуди пускати за кордон не будуть. Ви то будете в тому закапелку, шеврашку, може, з'їздите. І в цій частині таку роз'яснювальну роботу нам вкрай потрібно проводити. І я думаю, що особливо ті люди, яких діти живуть на вільній території вільної України, я думаю, що не отримують. І по моїм підрахункам це може бути від 10 до 30% тих громадян, які живуть там, зможуть захотіти отримати паспорта Московії. То есть правильно ли я понимаю, что вот люди все-таки рассчитывают на какие-то государственные преференции Российской Федерации, получив эти паспорта? Ведь у них есть паспорта граждан Украины, почему бы еще не получить российское гражданство и плюс дополнительно получать пенсии? Но ведь с этим люди приобретают еще и обязанности перед Российской Федерацией, правильно? Обов'язково. Це, в принципі, той, хто отримає, він тоді може призиватися, як в Криму сьогодні призивається до Збройних сил Росії. Вони можуть кидатися в Сирію, там в інші гарячі точки, мають зрозуміти, що вони, в принципі, будуть відповідати. Як там хлопчина, який зрадив Україні у Криму і загинув там, коли літак загорівся.
знаходяться Но російські. здесь небольшая разница. В Крыму создавались условия получать эти паспорта. То есть люди были вынуждены получать. Выбора не было. Безумовно. І Здесь є вибір? Звичайно, є вибір. Тобто їх ніхто не змушує. Вони можуть приїхати на територію, контрольовану українською владою, і переоформити паспорт. Тут проблем немає. Якщо вони не співпрацюють з окупаційною владою, якщо вони не воюють проти своєї держави, то, в принципі, вони отримуватимуть і соціальну допомогу, і соціальні виплати, і в тому числі пенсійні виплати. Зрозуміло, що коли люди отримують такі паспорти, а такі відомості поступлять в правоохоронні органи України, то вони будуть достатньо багато мати проблем. І в цій частині не оформити паспорт в Криму тим же кримським татарам достатньо важко, бо фактично тоді вони будуть ніхто, і звати їх буде ніяк, проживати неможливо. Через це потрібно прийняти закон про колаборацію. Це вкрай важливо. І в тому числі в окремий пул вивести якраз ситуацію в Криму. Бо там є анексія Криму, фактично долучення, як вони називаються, до Росії, а тут все-таки тимчасово окуповані території. І анексія Криму не визнана світовим співтовариством. Але окуповані території Донеччини і Луганщини, вони поки що не погодилися включити в склад Росії. Через це у цих людей є вибір. І навіть там оце нещастя Путін до цих пір називає, що це територія України. И именно поэтому и возникает очень много вопросов, что касается выплаты пенсии. А вот об этом мы поговорим чуть позже. Вот хотелось бы сказать, что новоизбранный президент Украины Владимир Зеленский отреагировал очень спокойно и с юмором на решение Российской Федерации выдавать паспорта украинцам на оккупированных территориях Донбасса. И в США надеются, что это поможет процессу урегулирования ситуации. Об этом русской службе BBC заявил спецпредставитель Государственного департамента США по вопросам Украины Курт Волкер. Давайте послушаем, что он сказал. Мы обеспокоены и рассматриваем это как провокацию, которая точно противоречит плану по реинтеграции этих территорий обратно в Украину, как сказано в Минских соглашениях. Необходимо же вести разговор о выполнении этих соглашений. Я думаю, президент Зеленский хорошо дал это понять. Зеленский отреагировал очень спокойно и с юмором. И я надеюсь, что это остудит эту проблему, чтобы мы могли вернуться к разговору о фактической реализации соглашений, которые уже действуют и которые потребуют вывода иностранных сил, разоружения незаконных формирований и осуществления шагов как для прекращения огня, таких как вывод тяжелого вооружения, так и шагов в политической сфере. И все это впоследствии приведет к восстановлению международно признанной границы. Вот знаете, после того, как Путин подписал этот указ, многие эксперты и аналитики начали говорить о том, что он это сделал с целью проверить новоизбранного президента Зеленского на гибкость и на реакцію. Ви согласны? Я думаю, що це один із заходів перевірки, наскільки можна посунутися в своїх намаганням впарити ці тимчасово окуповані території для того, щоб впливати на українську політику по всій Україні. Подивимося, я з обережним оптимізмом дивлюся в перспективу, тому що буде достатньо серйозно залежати, хто буде міністром закордонних справ, якого по квоті призначить новообраний президент і багато інших речей. Але тут Курт Волкер дуже цікаву фразу сказав з приводу того, що це сьогодні торпедує Мінські угоди. Я думаю, що якщо в Україні буде прийнято рішення про створення такої інституції, як спецпредставника по тимчасово окупованому, анексованому Криму і тимчасово окупованим територіям, який буде, бо в Росії це Сурков, в Сполучених Штатів Америки це Курт Волкер, Україна такого спецпредставника не має. І тоді має бути сформульовано, що на сьогоднішній день Росія, верніше Путін, видавши такий указ, чітко має усвідомлювати, що Україна вже має право замість Мінську-2 сформувати нові реалії, нові пропозиції по регулюванню ситуации на сходе Украины. Вот вы знаете, после того, как Путин вот этот подписал указ, здесь в Украине добровольцы АТО начали говорить, а как же граждане Российской Федерации, которые здесь сопротивляются российской агрессии? Ведь Порошенко обещал нам паспорта. Вот один из них, доброволец АТО, Михаил Гулякевич, с нами сейчас на прямой связи. Алло, Михаил, здравствуйте. Да, здравствуйте. Да, здравствуйте. Михаил, скажите, я попрошу вас коротко отвечать на мои вопросы. Вот скажите, пожалуйста, когда вы приехали в Украину и откуда, и почему приняли такое решение?
Я приехал в Украину 16 сентября 2016 года. Откуда вы приехали? С Минска, Беларусь. Минск, Беларусь. А скажите, а вы с 2016 года воюете в зоне АТО уже тогда, сейчас это ООС, вы являетесь добровольцем? Да, так и есть. А вы подписывали контракт с ВСУ или же нет? Я не подписывал контракт, хотя возможность была. Возможность была. А скажите, а предпринимали ли вы какие-то попытки получения украинского гражданства? Если да, то какие? К сожалению, никаких вариантов у меня не было по получению гражданства. То есть я даже не слышал, что можно как-то получить его мне. Я получил тот... Алло. Да. Да, то есть, а вы пытались получить украинское гражданство? Я пытался получить, да, но у меня не вышло. А почему не вышло? Вы куда обращались, что делали, а почему отказывали? Миграционную службу, то есть по стандарту, то есть я сразу не прибегал никаким особым методом, то есть приходил и по факту пытался, объяснял как-то через онлайн. А вот чем мотивировала свои действия миграционная служба? Почему давали отказ? А всегда по-разному. То есть один раз отказали, потому что поменялось руководство, то есть они мешали получению вообще какого рода гражданства не только нам военным, но и другим обычным людям. Там была ситуация непонятная. Еще отказали, когда я пытался получить гражданство в декабре 2016 года. Тоже я не совсем понял причину, было много нюансов своих. А скажите, а вокруг вас много таких вот, как вы, которые приехали сюда, воюют против российской агрессии и не могут получить украинское гражданство? Очень много людей на самом деле. Вот лично я знаком с людьми 30. То есть 30 человек, которые действительно нуждаются, которых я лично знаю. Спасибо, Михаил. Это был Михаил Гулякевич, боец, доброволец АТО, с нами на прямой связи по телефону. Все-таки Михаил, да, это человек, который приехал в 2016 году, а есть еще много людей, которые приехали в 2014 году, и они... слышали тоже обещание действующего президента еще Украины Петра Порошенко в 2014 декабре месяце, когда он обещал выдавать паспорта российским гражданам, сопротивляющимся российской агрессии. Вот почему это не сделано, как вы думаете? И вообще, должны ли сегодня мы выдавать эти паспорта российским гражданам, воюющих на востоке України против российской агрессии? Насправді є процедура, і Михайло абсолютно вірно говорить, що йому відмовляли, він не вказує, в принципі, в тому числі причини, бо там є 5 років потрібно жити на території України, знати українську мову, там екзамен потрібно здавати, і багато інших речей, які потрібні. І міграційна служба – це не її якась отсібятина, це не те, що вони там чогось не хочуть. Вони діють по інструкції, і ця інструкція передбачає отакі от речі. В цій частині, безумовно, для того, щоб унормувати всі ці питання, потрібно прийняти закон, який би унормовував питання, що люди, які воюють сьогодні проти Росії агресора, вони можуть ad-hoc, відступлення від правил, отримати, набути українського громадянства. Наскільки я знаю, такий законопроект лежить у парламенті, але поки що він не активований. Я не знаю навіть, чи комітети розглядали, але для того, щоб унормувати отакі питання, там 30, я думаю, що десь пару сотень людей однозначно потребують українського громадянства. І в цій частині потрібно, звичайно, перевірити, що це за люди. Тому що я, наприклад, знав одного, який встиг повоювати на території так званої ДНР, потім воював в одній з бригаді Збройних сил України, а потім хотів там ще якісь речі, а потім знову туди втік. Це вже компетенція СБУ, і, звичайно, тут потрібна скрупульозна перевірка, з яких причин, з яких підстав людина виїхала. Якщо насправді це за велінням серця, якщо насправді сьогодні хоче, в тому числі, щоб у Білорусі, у Росії,
Росії наступила демократія, і там були демократичні країни, і борючись проти Путіна фактично, і путінського рашизму тут, я думаю, що такі люди мають право на набуття громадянства України. Але для цього нам потрібно прийняти закон. І тільки президент цього не робить. Це має перший крок зробити парламент. Я дуже сподіваюся, що парламент це зробить. И что касается пенсии, еще хотели с вами поговорить. Буквально 5 минут остается до завершения нашего эфира. Граждан Украины, которые живут на оккупированной территории Донбасса и получат паспорта Российской Федерации, хотят лишить украинских пенсий и соцвыплат. Об этом вчера в эфире телеканала АТР заявила министр по делам ветеранов Ирина Фріз. Давайте послушаем, что она сказала. Ці паспорти є фейковими, як сказав сьогодні прем'єр, і вони не створюють нічого додаткового, а лише прибирають ті можливості, які дає і несе собі українське громадянство для цих людей. Вони мають це розуміти, перш ніж робити крок щодо отримання відповідних фейкових документів. Після того, як буде встановлюватися факт подвійного громадянства, зокрема з цими фейковими паспортами від Російської Федерації, я абсолютно впевнена, що логічним буде введення відповідної бази даних щодо цих осіб, для того, щоб в подальшому передавати цю інформацію нашим міжнародним партнерам, які одностайно висловили засудження дій Російської Федерації стосовно видачі офіційних нібито документів. Действительно ли украинцев, получивших российское гражданство, могут лишить соцвыплат и пенсий? Соцвиплат можуть, з пенсіями набагато складніше. З пенсіями набагато складніше, тому що у нас існує солідарна система пенсійного забезпечення, і люди, які сплачували страхові внески на протязі якогось часу, вони мають право на отримання пенсій. Я навіть не переконаний, що законодавче регулювання, якщо навіть з цього приводу буде прийнятий закон, що це буде мати кінцеву дію, тому що у нас є ще Європейський суд по правам людини, Україна демократична країна, і не виконувати рішення таке навряд чи можна. Тут дуже серйозно потрібно працювати. Тобто люди можуть обратитися в ЄСПЧ? Звичайно. Тобто спочатку я переконаний, що вони будуть звертатися до українських судів, і навіть якщо вони отримують відмову українських судів, вони можуть звернутися до Європейського суду. А почему тогда вот эта система, солидарная система выплат не распространяется на крымчан, на граждан Украины, проживающих на временно оккупированном Крыму? Потому что они реально лишены этих пенсий граждан Украины, которые также платили вот эти свои налоги. Там є проблема з приводу того, що між Україною і Росією підписана угода, яка передбачає, що ті люди, які отримують російську пенсію, вони не отримують українську. Ті люди, які отримують українську пенсію, вони не отримують російську. Якщо буде доказано, що там ті, хто отримав московський паспорт і буде отримувати московську пенсію, то, звичайно, на цій підставі ми маємо право позбавляти людей українських пенсій. Тобто це міждержавна угода така існує сьогодні в Україні, і через це, в принципі, через це кримські татари не можуть отримати. Або вони відмовляються від російської пенсії, тоді вони мають претендувати на українську пенсію, або навпаки. Дві пенсії не вдасться нікому отримати. Така міжнародна угода между Украиной и Россией, и она існує і не денонсована. Ну вот смотрите, в так называемых ДНР и ЛНР люди получают вот эти так называемые пенсии ДНР и ЛНР в том числе. Там не пенсії, вони обізвали це соціальними виплатами. Там була 1200 рублів, по-моєму, зараз трошки збільшили там, але це зовсім копійки, і це не пенсія. Це так звана соціальна допомога. Вони спеціально з цього приводу і не називаються пенсіями. Але там віковим групам, тим, кому 60 років плюс, вони таким чином доплачують. І через це, в принципі, отака є. Якби вони це було як пенсії, то тоді, власне, вони б не отримували, ми мали право позбавляти їх української пенсії. И еще один вопрос на эту тему. Вот вчера Кабинет министров Украины принял решение о непризнании российских паспортов, которые планируют выдавать в оккупированных частях Донбасса. Тогда, если эти паспорта не признаются Кабинетом
министров украинским государством. Тогда как будет коррелироваться вот эта невыдача пенсии, если документы не признаются? Дуже просто. Що це значить? Це значить, що по цим паспортам жодна людина не може в'їхати в Україну. Вона не може користуватися, в принципі, іншими речами. Друге питання, що багато хитророзумних можуть отримувати московський паспорт і тримати при собі український. Тобто там вони будуть користатися цим паспортом, а в Україні – українським. Але нехай пам'ятають, що достатньо серйозно працює, в тому числі Головне управління розвідки нашої, і ми отримуємо базу даних тих, хто отримав на тимчасово окупованих територіях оці всі папірці, які обзивають московським паспортом. І безумовно потрібно буде в тому числі прийняти, що якщо люди на тимчасово окупованих територіях, маючи можливості мати українське громадянство і на сьогоднішній день ще пішли туди, то ми по закону зможемо і позбавляти їх українського громадянства. Але там дуже правильна річ, що не тільки Україна не визнає, а що Кабінет міністрів звернеться до урядів інших країн, щоб вони не визнавали дію цих паспортів. І ви знаєте, що в Криму ті, хто отримує закордонний московський паспорт, виїхати в Євросоюз не може. І через це вони в Краснодарі оформлюють, там ще де завгодно, тільки не в Криму закордонні паспорти. Спасибо. И буквально 10 секунд, то есть до завершения нашего эфира. Последний вопрос, интересующий всех крымских татар. Мы задаем его всем. Поддерживаете ли вы создание крымско-татарской национальной территориальной автономии? Потрібно працювати. Я думаю, що в принципі ми напередодні такого прийняття рішення, але частина української спільноти не зовсім сприймає, тому що у деякого є питання, а от якщо кримським татарам, я так, тому що в мене достатньо багато і з Мустафою Джемільовим я дружу, це насправді велика для мене людина, і з Рефатом Чубаровим, це взагалі колега неймовірний, і власне ми про це багато говорили. І якраз демократи українські визнають, що кримський татарський народ має право на свою національну автономію. Спасибо. Это был экс-глава Донецкой областной военно-гражданской администрации Павел Жебревский, гость нашей студии. А мы завершаем первый блок информационно-аналитической программы «Ахшам». Далее смотрите новости «Заман» с Оксаной Дворецкой. Не переключайтесь.